У Луганську досі чекають на приїзд західних екстремістів. Кілька десятків правоохоронців, серед них і бійці Беркуту, охороняють адміністративні будівлі. На вулицях міста ходять загони народних дружинників. Люди готові у будь-який час стати на охорону своїх домівок. Подейкують, містом ходять різні чутки про захоплення Луганської обласної адміністрації. Ми вийшли проти дій тих людей, які захватують в городах обладміністрації. Все. По нашій інформації слухи ходять різні. Ми небольші сторонники партії регіонів, повірте нам. Нам Янукович взагалі до одного місця. Повномочия давали этим уродам, которые ездят захватывать обладміністрацію. Ми вийшли обороняти свої дома. Все. Точка. Їх здесь не буде.